Я приймаю виклик на «Танці з зірками» челендж від «Позитиву» і передаю цей виклик Сергію Мельнику. Побачимось з вами на паркеті. Настрій, я взагалі мовчу, це неймовірно було. Ви класні, дякую. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але наступна троянда піде вам. Чувак, ти зробив це! Це і сложний танець, звісно, але ви його ісполнили потрясающе. Ми приїхали сьогодні в котрій годині, Сереж? Об 11. Сергій Танченець, Яна Цибульська! Комфортно, але вони переживають, і тому, типу, я за них переживаю, що вони переживають. Я побачила, що Сергій має танцювати з Настюхою, а Яни не має бути в номері. Але ми хочемо розповісти нашу історію. І ну, це було логічно мені прийняти участь. Я сподівалася, що я просто десь з'явлюсь, помашу ручкою і піду. Але вийшло так, що я трошки більше роблю на сцені. Настя взагалі відразу почала кайфувати. Вона, ну я на танці з зірками, це ж круть. То Настя взагалі не нервувала, чемно все танцювала, вчилась і так далі. Вона дуже зраділа і вона використовує на всі 100 цей шанс. Цей досвід, вона сміливо йде в нього і кайфує. Я просто по приколу сказала татові, що я хочу виступати і на перших двох ефірах я йому це сказала і навіть не очікувала, що це здійсниться. З вівторка по неділю, виходить, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Сьогодні шостий день. На самом-то деле, я очень рад, что я вернулся на этот проект, и я как бы готов побеждать, и поэтому, ребят. Вообще-то он нам ставит танцы. Поняли, как он готов побеждать? Просто, но он хочет, чтобы мы победили. Я все делал так, чтобы они не победили. Шучу. Я буду рад любой победе. Своей победе буду очень рад. Или нашей победе. Да, и буду рад их победе. Мені тепер здається, що він взагалі нічого не боїться. Він тепер може все. Це по-перше. По-друге, він схуд і він не хоче набирати зайві ваги. Він може відмовитися навіть від вечері, знаючи, що ваги йдуть наверх. От з'явився, він хоче займатися спортом і тепер думає, що знайде на цей час. Дуже цікаво, тому що трішки важко було поєднувати. Треба було в одному залі репетирувати з Сергієм наш вальс, потім бігти одразу репетирувати з сім'єю, і все це паралельно, досить мало часу. Ну, такий цікавий був графік у нас цієї неділі. Страшно було на паркеті? Так. Знаєш, чесно, типу, що вони сказали, немає ніякого значення. В них були очі на мокрому місці. Вони так, знаєш, душі їх повідкривались, і вже нічого поганого вони не могли не сказати, не поставити. Дякую їм дуже за це. З такою партнершою ошибатися не можна. Вона, звісно, звізда. Чесно? То вони були майже справедливі. Ну. Були свої моменти, все класно, ми ж знаємо, над чим працювати. Другий рахунок дійсно затягувати, туди-сюди. Ну, є в тому рація, але подивимося, які будуть оцінки. Ми дуже старались. Як на мене, ми прям офігенно виглядали. Але сьогодні ви це робили в кайф, настільки з задоволенням, але в самбі це було все одно, що з пістолетом піти проти танку. Тому мій голос за Надю Кирило. Сергій Танченець, наш славетний рокер, який подужав 11 ефірів. Неймовірно. Сьогодні скаже всім до побачення, але дуже швидко ми знову побачимо його на майданчиках.
на рокерських. Це шоу створене для того, щоб люди вірили в дива, і люди перемагали себе і йшли вперед. Я надзвичайно вдячний за цей досвід. Я тобою дуже пишаюсь. І він є прикладом того, що можна почати танцювати у 38 років з нуля і танцювати отак, і танцювати круто, круто, і не боятися на всю країну показати, що тато рок-музикант, справжній рокер може так танцювати, і це кайф. Друзі, це надзвичайний був досвід прекрасних майже 3 місяці мого життя. Шоу є шоу, і переможець все рівно один. Я вважаю, що це було, можливо, не дуже своєчасно, мій вихід шоу, але все, що відбувається, все абсолютно закономірно. Я був, є і назавжди залишусь музикантом. І найбільшою цінністю в моєму житті назавжди залишиться музика. Те, що відбувалося на танцях, для мене було абсолютною несподіванкою. 11-й ефір. Це неймовірно, я думав, 3-й, 4-й. І ми були тут завдяки вашій підтримці, завдяки нашій з Яною впертості, завдяки підтримці наших рідних людей. Всім людям, які відправляли за нас свої смски, витрачали на це гроші, нерви, які витрачали свою любов на нас. Ми вам з гуртом «Без обмежень» є абсолютно взаємними, і ми будемо дарувати і віддячувати вам на наших концертах. Дуже вас там чекаємо і дуже вас любимо. Ваш Сергій Танчинець, лідер гурту «Без обмежень».